триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Хочу вам нагадати, що диктатор Путін, бункерний карлик, днями повідомив про те, що він, як Петро І, збирає російські землі. Ну, там трошечки по-іншому це було сформульовано, але ми розуміємо, що він мав на увазі. Це дуже досить широко обговорювалося у цивілізованому світі. Сьогодні, вітаючи своє населення з Днем Росії, він знову згадав Петра І. Я тут маю процитувати, що ми пишаємося звершеннями та ратними перемогами наших предків. Далі там бла-бла-бла, немає значення. І за всіма цими напрямами особливі видатні заслуги, звичайно, у імператора Петра І. Петра по праву називають великим реформатором, заявив Путін. Про те, що саме зробив Петро І і чим він схожий на Путіна, ми зараз будемо говорити з нашим наступним спікером. Це Кирило Галушко, історик. Пане Кирило, добрий день, чи чуєте нас? Доброго дня, чую, добре. Дякую, що доєдналися до ефіру. Тож, от коли ми говоримо про Петра І, який, що він там зробив, він серед іншого переміг в Другій Північній війні над Швецією, ну і там йому дісталися землі, ну я собі навіть виписав, там Фінська Карелія, Естонія та Лівонія. Лівонія – це от сучасні Латвія та Естонія. І як ви гадаєте, коли ми говоримо про Петра І і зараз говоримо про диктатора Путіна, чому саме це став, він став новим героєм для кремлівського диктатора? Ну, тут ми, скоріше, маємо впиратися в ті книжки, які читав і читає Володимир Володимирович. Ті тексти тих істориків чи тих діячів на кшталт Мединського, які постачають йому історичну інформацію, і він, маючи, по суті, лише один струмочок з 10, причому такий потужно імперський, однозначний і чорно-білий, вважає, що його бачення історії Східної Європи, Європи загалом, і Європи світу, воно гідно тих великих історичних лекцій, які він нам час від часу проводить. Але ми знаємо дуже міцний зв'язок між його історичними лекціями та діями військ Російської Федерації поза межами Російської Федерації. Тому тут зв'язок безперечно важливий. І в контексті порівнянь Путіна себе саме з Петром І, а він міг би себе порівнювати там, наприклад, з Іваном III, засновником ідеології Московської держави, чи Іваном IV Грозним, чи з Катериною II, яка розширила її кордони несамовито. Він себе порівнює із засновником нової імперії, бо Петро І, він, очевидно, переформатував Велике князівство Московське і Руське царство Грозного у Російську імперію, у якої роль мала бути великою європейською, дуже статусною. І це початок, тобто це не оформлення чогось, це розбудова імперії шляхом агресивних війн. Тому це дуже показово щодо психопортрету сучасного російського вождя, як він оцінює своє місце в історії. Ну там серед іншого, що він говорив про те, що ці території, які тоді захопив Петро І, 21 рік, тут маю нагадати, тривала ця війна, що спочатку їх ніхто не визнавав, а зараз визнали. А як тоді взагалі ставилися до таких речей? Ну ми тут розуміємо, що це відбувалося коли? У 18 сторіччі. Це дуже добре, що ви говорите про те, що у 18 сторіччі це могли сприймати не так, як сьогодні лідери цивілізованого західного світу, Єврокомісії, ЄС, НАТО, Америка, яка ще тоді не була великою державою. Це була та ситуація, коли Петро І поновив декілька старих військово-політичних і стратегічних конфліктів, які, згідно ідеології, що Великого князівства Московського, що Руського царства, полягали не у завоюванні, оскільки жодна, навіть з держав 18 століття, не говорила, що вона хоче щось завоювати. Вона завжди це виправдовувала тим, що ми повертаємо щось, що нам колись належало.
А тут без історії буквально не обійтися. От, і коли ми говоримо про східний балтійський фланг НАТО, тобто Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва і так далі, то зараз впливає та ж сама ідеологія, що ми собі повертаємо. Тобто ця тема, що давайте скасуємо незалежність Литви, це те ж саме, що відбувалося за часів Петра І, оскільки основною тезою московських царів, його попередників і російських імператорів, його наступників, було повернення отчини, тобто те, що ми успадкували. Як це не дивно, ну, ми розуміємо, що це брехня. Для російського споживача історичної інформації кожна війна Росії була оборонною, чи Російського Союзу, ніколи не загарбницькою, і це передбачало повернення тих територій, які колись нам належали. От, я як історик мав нагоду переглядати російські шкільні атласи, дуже багато, підручники, де говориться, що, наприклад, коли Богдан Хмельницький внаслідок березневих статей вступив, як на свій погляд, у тимчасовий союз із московським государем, там це описується як Польща повернула Росії її споконвічні землі. Складніше, звичайно, з Прибалтикою, тобто те, що ви сказали про Естонію, і, тобто то було Ліфляндія, Ескляндія, значить, Курляндське герцогство. Деякі території ніколи не входили до жодної держави, яку можна хоч якось пов'язати із сучасною Росією. Новгородці оперували на тих територіях у 14-15 століттях, але Москва знищила тих самих новгородців. На місці Санкт-Петербургу існувало шведське місто Нієно. Існувало достатньо довго, і просто Петро І замість Нієни збудував свій Санкт-Петербург. Навколо Санкт-Петербургу ще 100 років тому, якщо виїхати за околицю, як от у нас у Києві, там в Бровари чи Вижгород, мало хто розумів російську мову, оскільки це були вепси або іжорці, фінські народи. І тому це полягає, у нас виникає оте старе питання, чому Росія вважає своїми ті території, на яких живуть інші народи, які аж ніяк взагалі не є росіянами. І вже давно, і вже давно, так. Не тільки дуже давно, а ніколи вони не були росіянами. І відповідно використовуються якісь аргументи, що колись там 500 років, там, чи 300 років тому був заключений там якийсь мир. Якщо ми будемо виходити з цієї логіки, як ділили Україну на губернії, воєводство там чи князівство протягом тисячі років, то вона взагалі не повинна існувати. От, але чомусь є поруч така структура, яка все, що колись, хоч на хвильку, хоч на 5 хвилин потрапило під якусь владу московського царя, воно приречене на це повсякчас. От, що дуже сильно має дивувати і фінів, і естонців, і латишів, і литовців, і українців, поляків, кавказькі народи і весь той список, який колись належав до народів Російської імперії. Ну, тож ми розуміємо, що от коли щось подібне проголошує Путін, то він же ж таким чином, мабуть, загрожує оцьому східному кордону НАТО, про який ви говорили. Як ви гадаєте, чи це сприймають серйозно там у Швеції, чи це сприймають, ну, мабуть, у країнах Балтії так, ми бачили навіть, ну, якби відповіді на це, і там, якщо я не помиляюся, то в Естонії навіть викликали посла Росії щодо цих заяв Путіна. Тож, чи це означає, що от зараз він так у відкриту сказав, що далі я буду нападати от ще й на такі країни? Ну, я, як і будь-яка людина, яка вважає себе більш-менш тимущою міняємою у цьому світі, не можу сказати, що ж саме Володимир Володимирович мав на увазі. Ну, це от, зрозуміло, ну так, так. Угу. От, який був почутий. Мені, звісно, найбільше подобається литовська позиція, оскільки литовці та українці є два, як то кажуть, бандерівські народи, з якими радянська і московська влада мала найбільше клопоту у 20 столітті. Їх відповіді смішні, іронічні,
Це стьоп щодо заяв, ну, скажімо так, ідіота чи людини неадекватна, тому що якщо ми будемо брати якісь історичні прецеденти, то і Московія може бути частиною Литви, от, і ще ціла купа різних, так би мовити, речей. Тобто Путін, він одразу, цей меседж для Фінляндії, Швеції та Естонії, Латвії, менше до Литви, говорить про те, що Петро І, який здобув ці прибалтійські території, він повертав щось своє, насправді воно не було його чи Росії ніколи, але це достатній привід для, власне кажучи, російського естеблішменту чи тих людей, які приймають політичні та військові рішення, на внутрішнє середовище сказати, ми відновлюємо історичну справедливість. Це були наші ісконно русські землі, на яких чомусь проживають тимчасово естонці, латиші, фіни. І Путін хоч щось трошки знає, бо він сказав, що там от Петро І напав. Добре, що ось принаймні ця інформація підійшла, тому що люди в Україні, а тим менше в Росії будь-якого віка, вони знають, що це була буквально визвольна війна проти шведської агресії, ця друга північна війна, коли наші захищалися, але чомусь вирішувалося питання виходу до морів. Ну, ми знаємо, що зараз Росія зайве трошки зайшла з виходом на Чорне та Азовське моря, але ж Балтика, вона неподалеку. От, тобто, в жодному російському підручнику не написано про те, що це була агресивна війна Великого князівства Московського проти Королівства Швеції. От, і, тобто, ніякої оборони, ніякого звільнення Очі, це було захоплення чужих земель, а суперечка з приводу того, що було своє, воно могло торкатися, перепрошую, там сьогоднішньою мовою кількох районів якоїсь області, десь в районі тої там Неви і Онецького озера. От. Але то речі, яких корінно можна шукати ще у добу вікінгів. От. Але те, що не помічають народи, які стають тим, що Росія собі повертає, це просто показник того, як мотивується агресія, зокрема і проти України. От, але поріжок певний перейдений, оскільки Україна з точки зору Заходу, їхнього стабільного бачення, що Східна Європа – то прерогатива Москви, коли починається все надалі, що колись входило до складу Російської імперії, вони бачать, що логіка та ж сама. І не можна викинути українців за борт, бо на тому ж пароході декілька народів, які є членами НАТО. Ну от добре, от ви кажете про те, що зі свого боку, хто там, мені здається, що це якийсь російський депутат, так, що він запропонував, щоб, ну, відмінити незалежність Литви, так, то от ми зі свого боку відповіли тим, що ми, що втрачає чинність указу великого князя Київського, правителя Київської Русі Юрія Володимировича Довгорукого про заснування міста Москва, виданого в 1147 році. Я про інше хочу запитати, можливо, це не трошки не зовсім історичне запитання, але все рівно. От той факт, що Путін та от його поплічники, вони мислять оцими категоріями 18-го сторіччя. Як вам здається, може в тому і є принципіальна така різниця між цивілізованим Заходом та Росією? Тому що коли ми говоримо про цивілізований Захід, то ми тут собі уявляємо, ну, і таку безконфліктну територію, якийсь спільний бізнес, відновлювальна енергія. І тут є Росія з вбивствами, гвалтуваннями, мародерством, депортаціями, фільтраційними таборами. Тож от можливо, що в цьому плані ми завжди їх недооцінювали, і тоді, я перепрошую, що забагато говорю, і тоді як ми не помітили, що там так і залишилося 18-те сторіччя? Справа в тому, що це було помічено. Тобто українські історики ще з 2012 року писали про те, що російський погляд на історію, принаймні східних слов'ян, російської держави, Радянського Союзу, змінився з радянського, де є окремі народи, які визволяють, на російське імперське, де існує лише Росія, яка відновлює, повертає свої землі. Але поки півень не клюнув, як це відбулося цього року,
Ніхто на Заході і так далі не бачив, що існує просто цивілізаційний кордон, як би це сказати, військово-політичної методи чи військово-політичної ідеології. Тобто, якщо ми знаємо, що НАТО там чи Євросоюз і так далі, вони підлаштовують свої доктрини під недоторканність кордонів як таких, що у нас засвідчено Гельсінським актом 70-х років, то поруч існує велика держава з великою кількістю ядерної зброї, яка працює в абсолютно іншій логіці, для якої кордонів не існує. Навіть визнаних там і так далі, ну просто, ну, дитячий садочок згадати 2014 рік, коли агресія проти України порушила 6 міжнародних правових угод. Але хотілося недочути, недобачити, як Чехословаччину у 1938 році, як із Польщею у 1939-му, тобто надягти собі рожеві окуляри і не відчувати, що ми маємо справу, як в середньовіччя говорили про оті краї, які на схід від нас, європейські там літописці чи картографи, звідти прийде народ судного дня, Гог і Магог, перед апокаліпсисом, який нас зруйнує за наші гріхи. Частково ця середньовічна маячня, вона от зараз і реалізується. Тобто або ти маєш реалістичне бачення, що твій поки партнер, а може конкурент, а може противник має в голові, і ти не розбираєшся, що він думає абсолютно не так, як ти. Ти не здогадаєшся, коли для тебе прийде, як то кажуть, той судний день, і коли трапиться та штука, яку боялися всі європейці 45-го року, велика війна в Європі. Є людина, для якої це абсолютно не є перешкодою і не є тим, що самі європейці і західні люди у себе витравлювали три покоління. Тобто це розлом цивілізації, а що робити з розломом, те ми бачимо в процесі, от, на жаль, на своєму прикладі. Ну, це трошечки вже банальність про це говорити, ну, про те, що Петро І, він був таким західником, ну, тобто, ну, і те, що він вікно в Європу прорубав, саме цей Санкт-Петербург був вікном в Європу, і те, що він змусив носити європейський одяг, і що там, бороди постриг. Зрізати бороди. Ну, ось, зрізати бороди. І з іншого боку, так, ми маємо цей такий ізоляціоніст, режим зараз в сучасній Росії. І це з одного боку, а з другого, от ми тут говоримо з нашими, з різними експертами в нашому ефірі, і вони, ну, відкрито говорять, слухайте, Кремль вклоняється перед всім західним. Ну, тобто, який одяг вони носять, якими технологіями вони користуються, освіта для їхніх дітей, нерухомість, де у них саме. Ну, тобто, ми тут говоримо про Італію, Іспанію і так далі, Америку. Тож, от, як ви гадаєте, як це можливо поєднувати? От, бути Петром Першим, максимально замикати свою країну і при цьому вклонятися перед всім, що пропонує західна цивілізація. Тут ми, на жаль, маємо справу з тим мистецтвом, яке навдивовижу вдавалося московським лідерам і російським протягом останніх 3 років. Любити Захід, імітувати Захід, але створювати модель абсолютно йому альтернативну. Ми можемо згадати, що модернізація Петра І і регулярна армія, і обрівання, значить, цих борід, європейські строї і так далі, воно все реалізовувалося для чого? Для створення того, що ми називаємо ВПК, тобто військово-промислового комплексу, який спрямований на експансію. І тому, наприклад, у нас Катерина ІІ була велика просвітниця, подружка, там, я не знаю, Руссо, Вольтера і Монтескьє, але вона чинила, просувала просвітництво як? Встановити жорстку адміністративну вертикаль в Росії, скасувати будь-які елементи регіональної автономії, ми можемо згадати Гетьманщину, Запоріжжя, Смоленську шляхту, Курлянських німців, тобто ми до Балтики трошки дісталися. От, тобто
зробити за допомогою західних технологій потужну військову експансіоністську машину. Тому західне сприймалося лише на 20% того, чим воно було. Тобто мінус демократія, мінус просвіта, мінус права людини, мінус суспільний прогрес і так далі. От, і тому ми можемо згадати, що у 1900 році, по суті, всю російську економіку формувала російська держава, і саме у жанрі військо, технології, зброя, шляхи сполучення, які йдуть на фронт. Не добробут населення, не його права, не його гідність, не суспільний прогрес Росії. От, і тому можна літати у космос, але не мати у Мурманську ватер-клозету у зимовий період. Це абсолютно нормальна штука. І для того, щоб перетворене на бидло населення Росії було, почувалося добре, змішується сталінізм, православ'я, ленінізм. Це настільки гібридні скрепи, які не налазять на голову жодному зовнішньому спостерігачу. У них просто немає внутрішньої логіки. Але це популістська і демагогічна майстерність, якою 20 років прекрасно щодо своїх громадян оперують кремлівські вожді та ідеологи. Це факт. Ну, от ви згадали Сталіна і сталінізм, так, сталінську ідеологію. І тут цікаво те, що, ну, можливо, я так не дуже прискіпливо слідкував, але мені здається, що от зрозуміло, чому зараз згадують Петра І, тому що там скільки 350 років з дня його народження, здається. Тож до того більше говорили про Путіна як Сталіна. Ну, тобто вони призупинили оцей, ну, такий розвінчування міфу Сталіна, так, ну, після розпаду Радянського Союзу, тобто ніколи не відбувся цей процес, щоб визнати саме злочини, які були скоєні, ну, під час його правління. І саме говорили про Путіна як от про такого сильного лідера, що Сталін, головне це було, що він був сильний, що він там переміг у Другій світовій. Ефективний менеджер переміг нацизм. Ефективний менеджер, от саме, ефективний менеджер Путін. От чому зараз, як ви гадаєте, вони відходять від цього Сталіна і переходять до Петра І? Чи воно просто буде отак поєднуватися, як ви, ну, тільки що говорили? Дивіться, там на полиці стоїть дві чи три книжки, от, і час від часу для, так би мовити, назовні і на всередину дістається якась одна. Тобто перехід до Петра І особисто мені говорить, що трошки люди будуть знімати тезу про денацифікацію. От, тобто у нас весь час була лише велика, большая победа. Велика побіда і побіда бісі. І основна мотивація морально-етична – це подолання фашизму і нацизму, денацифікація України. А тут у нас трошки забули про денацифікацію і говорять про банальну імперськість і споконвічні землі. Тобто я не можу говорити чи якось, звісно, прогнозувати, що книжечку зі Сталіним поставили чи поклали на полиці, а тепер настільною буде лише про Петра І, але це також показник експериментів з приводу виправдання агресії. Асортимент дуже бідний. Це або Сталін переміг нацизм, і це виправдовує його в усьому для світу, зазначу, для світу. Або Петро І відновлює втрачену Росію, яка насправді ніколи не була втрачена, і створює велику Росію, але це вже для внутрішнього споживача. Тому що усі інші цьому не вірять 300 років і не вірили тоді. От. Тобто ці такі експерименти, рівень їх озвучення, прийнятості підготовки, я не знаю, я не експерт по Кремлю. От. Але я бачу, що у нас поки щось трапилося з денацифікацією і почали повертати ісконно русські землі. Це трошки інша концепція. Ну так, ну і там же ж було дослідження щодо того, що росіяни просто не розуміють, що таке денацифікація. Вони не можуть це вимовити і просто не розуміють, що це. Там серед книжечок ще є такий Іван Ільїн, білогвардійський філософ нацистських поглядів. Мені здається, що Путін також багато його цитував. Тож це, ну, на вашу думку, також, ну, якби одне з джерел натхнення, чи правильно я розумію? Я думаю, що так. Тобто продукти білої еміграції, а вони дуже строкаті,
І в дуже специфічний історичний період, це 1920-30 роки, коли не було універсального, скажімо так, демократичного стандарту західного світу, який ми сьогодні знаємо. Були ідеологічні експерименти. І багатьом російським монархічним, правим, консервативним емігрантам подобалася фашистська і нацистська, це подібні, але трошки різні речі, ідеології. І вони мріяли про те, щоб реалізувати таке в Росії. Тобто це імперська націоналістична схема, подібна до Третього рейху Адольфа Гітлера, яка виходить з цивілізаційної вищості росіян, на тлі іншого роду там інородців, європейців, які все провтикали там і так далі, і пішли хибним шляхом. Тобто висхідні коріння світогляду геополітичного Путіна, вони не стільки суперечливі і неосяжні, що я от знову ж таки, я кажу, я не знаю, яку книжечку чи брошурку завтра підіймуть з полиці, і росіяни з подивом дізнаються, що у них ще набагато цікавіша державна ідеологія. Бо, в принципі, і то, яка є, второпати, ну, неясно, яка денацифікація, в який спосіб, що робити з цими людьми, на яких територіях, от, там, може робити їх там всіх православними, вони і так православні, тобто російськомовні, ну, там, захищати. От, тобто, всю цю кашу, в яку весь час з різних горщиків, з полиці закидають оці книжечки. Тобто я не знаю, який треба мати стан розуму, щоб зрозуміти там логіку. Пане Кирило, тобто, дуже можливо, дякую. На жаль, ми маємо... Перепрошую. Поділяться 5 тез, але не раціональну людину. На жаль, ми маємо вже перериватися на новини. Пане Кирило, дуже дякую за цю розмову. Кирило Галушко, історик, був з нами на зв'язку. Ми тут зрозуміли, з чого складається російська ідеологія. Ну, головне, що вони все це підтримують. Сталін, фашист Іван Ільїн, Петро І, Путін. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.